Слава. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, шановні волиняни, я звертаюся до вас в цей особливо тривожний час, який ми дуже хвилюємось за долю нашої України. Ми всі в напруженні, ми всі в тривозі, тому що ворог, російський агресор, напав сьогодні на Україну. Церква не стоїть осторонь. Священнослужителі, вірні, разом із своїми воїнами, в своїх територіальних оборонах приймають активну участь, щоб захистити нашу землю і нашу Волинь. Я закликаю усіх вас до порядку, до дисципліни. Закликаю усіх вас дотримуватися всіх вимог і підпорядковуватися тим особам, які відповідають за кожний участок своєї роботи. Лише порядок, дисципліна дасть нам можливість бути дружніми, однодумними, щоб захистити свою землю. Церква сьогодні звертається і до всіх священнослужителів, щоб проявляти максимальну активність в допомозі захисту своєї країни. Але я маю сьогодні звернення до священнослужителів, владик, священників, мирян Московського патріархату. Сьогодні особлива мить усвідомити, що Москва нам не друг. Москва – це не той центр релігійний, на який треба всі свої направляти погляди. Сьогодні в Україні небезпека. Сьогодні нас спільний ворог. Ми всі виховувалися в різний час, в радянський період з різними ідеологами. Але сьогодні одна ідеологія – це наша незалежна держава, суверенна держава, держава Україна. Я бачу цей особливий момент, коли ми дійсно можемо стати єдиною помісною православною церквою. Потрібно відмовитися від зверхності і залежності Московського патріархату. Треба об'єднатися в Україні. Треба сьогодні стати по одну сторону барикад на боротьбу із нашим спільним ворогом, агресором російською державою. Ми не шукаємо сьогодні непорозумінь, ми навпаки сьогодні шукаємо єдності і однодумності. Але в цьому процесі є і гарячі голови, які хочуть сьогодні церковне питання підняти на поверхню і народити непорозуміння. Ніхто сьогодні не може захвачувати якісь храми чи вчиняти якісь безчинства. Лише на любові, на порозумінні повинно відбутися об'єднання в велику українську православну церкву, незалежну ні від Москви, ні інших релігійних центрів. Сьогодні недопустимо шукати між собою непорозуміння. Сьогодні належить нам бути єдиними, цілими, цілісними і цілеспрямованими для повної перемоги над російськими загарбниками. Тому благословляю усіх на мир, на дружбу, закликаю співбратів архієреїв, які на Волині, сісти за стіл переговорів і виробити спільний план захисту нашої України, захисту нашої землі, нашої батьківщини. Хай милосердний Господь захистить нас, хай милосердний Господь допоможе нам. І воістину, згадуючи слова апостола-євангелиста Івана Богослова, так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою. І словами Тараса Григоровича Шевченка, я говорю до вас, обніміться, брати, молю вас, благаю. Хай же Боже благословення дасть нам сьогодні воістину створити велику одну українську громаду і державну, і церковну спільноту, яка буде турбуватися про свою землю і про свою батьківщину. Ми переможемо! Слава Україні!